Прогноз погоди на неділю, 29 січня. Схід сонця – 7 година 17 хвилин. Захід – 16 година 52 хвилини. Місяць у рибах – 3 місячна доба. За народним календарем, 29 січня відзначається День поклоніння чесним оковам апостола Петра. У народі цей день був відомий під назвою Петра Покорму, оскільки до цього часу в селян виходила половина зимового корму для худоби. З цього приводу народ підмітив, якщо в коморі житнього хліба залишилось більше половини, бути хорошому врожаю. Погоду цього дня передбачав вітер. Якщо він дув з північної сторони, очікували сильного морозу. Найнижчий показник температури – -21,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий – +11,3 – у 2002. А ось якою буде погода 29 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 29 січня 2017 року у Миколаєві та області небо буде хмарним. Вдень можливе невелике прояснення. Опади малоймовірні. На дорогах слизько. Вітер північний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 773 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 70%. В Миколаєві нічна температура – -4 градуси, а вдень – +1 градус. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується -3, -6, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.